Пожежа в припаркованій автівці пошкодила інші машини. Займання виникло у Львові на вулиці Пасічній. Як повідомляє ДСНС, на момент прибуття надзвичайників до місця події, передня частина ВАЗ-2106, який стояв припаркованим, була охоплена полум'ям. Існувала загроза перекидання вогню на поруч припарковані автомобілі. Пожежа знищила моторний відсік та салон транспортного засобу, а також пошкодила лакофарбове покриття двох інших автівок. Обставини та причину події з'ясовують експерти.